Навіщо міліціянти зґвалтували дівчину? А також хто в українців украв пляжі? Я Жанна Васильцев. Це «Гроші». Програма про тих, хто живе за ваш рахунок. Дивіться сьогодні в програмі. Рубаєш дерева, готуйся до революції. Хто на Київщині обіцяє захищати парки запекліше, ніж у Туреччині? Ви будете гуляти тут, серед асфальту, бетону, без сосів, дишати вихлопними газами. Хто був ніким, той стане депутатом. Кому українці довірили кермо держави? Повіям, скажімо так, чи коханкам також давали посвідчення помічників народного депутата України. Як влада затьмарює розум? Правда про всемогутні ксиви. Чорний джип, ну не їхав він, а летів. Не пропустіть експеримент грошей. Хто нам продасть пляж у Криму? Я не хотів, щоб я купив ось цю частину. Я сказала, мені інтересно, мені гроші важливі. Чому правоохоронці взялися трусити автівки на іноземних номерах? Вже не знають, як з нас вижити останні соки. А також чому в українській армії зріє бунт? А чому ви виселили одного чоловіка? І за ті ж гроші виселили другого, вважаємо. Іди сюди. Це кадри з відеореєстратора, які відзняли столичні даїшники. Порушник правил руху не зупиняється на вимогу, намагається втекти від патрульних і кілька разів підрізає службову автівку. Коли біле БМВ таки затискають у глухому куті, його водій замість документів дає в пику інспектору. Прізвище всемогутнього ще не розголошують, однак останні події в Україні навіюють на підозри. Кому ще, окрім СБУшників, прокурорів і суддів, здається, що червоне посвідчення важливіше за червоне світло? Наступне розслідування. Чорний джип, наче винищувач, розрізає повітря ранкової столиці. Швидкість під 200. Чорний джип, ну не їхав він, а летів. Але вже скоро цей політ обірвався смертельним кульбітом. Ось перше зіткнення, і одразу за ним фатальне із автобусом. Вже за кілька хвилин з чорного «Інфініті» дістають труп дівчини. Її подруга ледь жива. Проти раненим автобусів важко поранені люди. Вся країна дізнається, керував машиною смерті співробітник СБУ. Його колега, що сидів поруч, помре за кілька годин. В машині «Інфініті» дійсно їхало два співробітника Служби безпеки України. Був вилучений один пістолет «Форд». Чи уникне покарання співробітник СБУ за скоєння смертельного ДТП? Ексклюзивні подробиці цієї справи тільки зараз. Куди поспішали такі серйозні люди? Родичі загиблого зробили шокуючу заяву. Силовики летіли на завдання. Але чому вони це робили разом із 20-річними дівчатами у 7 ранку на швидкості під 200? Вони себе виділяють від общого кількості людей, що от ви середня сіра маса бидла, да? А ми над вами стоїмо, тому що це скорочка. Це лікарня швидкої допомоги. За нашими даними, десь у цьому приміщенні лежить співробітник СБУ, що вижив. Скажіть, будь ласка, Михайло Римар, 22-го числа попав, перелом бідра. Його прізвище довго шукають. Невже співробітника Служби безпеки вже заховали від сторонніх очей? Пропав, ти не можеш знайти. Але нам щастить. 9 етаж, так? Ось його палата. Незрозуміло чому, але людину, що підозрюють у скоєнні аварії жертвами, чомусь лікують у індивідуальній палаті для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Кімната зачинено, але до нас вийшла мати працівника СБУ. Про маму? Ну, палату нормально, далі одиночку. Так, палату нормально. Мати співробітника СБУ одразу дає зрозуміти, провину за аварію на себе ніхто брати не збирається, і її син нічого не пам'ятає. Нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю? Що, він за рулем був? Нічого не пам'ятаю. Тим часом, за словами прокуратури, втікти від відповідальності буде важко. Свідків смертельної аварії достатньо. Свідком події одночасно у нас є і потерпілий, це водій автобуса, а також декілька пасажирів. Але правозахисники кажуть, що знайти свідків ДТП за участю великих людей – часто марна справа. Люди не хочуть бути свідками. Роботники не хочуть вставляти протоколи. Водія автобуса, в який влетів чорний джип, старанно ховають від преси. Але, схоже, ми знайшли місце, де він живе. Він лежить прикутий до ліжка, але не в окремій палаті, а в маленькій кімнаті гуртожитку. В них різні долі, на відміну від співробітника СБУ, який чомусь гнав під 200, Віктор того ранку вже був на роботі і все добре запам'ятав. Ніхто в них не підходив, там же ж їх вже витягували, МЧС приїхали.
девушку я видела, в этом момент сразу мертвая была. З переломом ключиці та ноги Віктор допомагав пораненим сісти у швидку і поїхав з місця пригоди останнім. Поки скорої допомоги свої ж пасажири не відправили, я ж теж не уїхала, я ж це не послідовці. Тепер в цій родині новий страх. Вони розуміють, що великі люди можуть зашкодити їм. Тому свідками вони навряд чи будуть. Діти, і я хочу жити спокійно. Дадуть допомогу? Спасибо. Не дадуть, я з ними судитися не збираюся. Я хочу спокійно вийти, жити, ходити і не боятися, що біжи з ними дітям, що погрожує. Все остальне мене не інтересує. Записавши інтерв'ю з водієм автобуса, ми озирнулися. Умови, в яких він живе, важко назвати людськими. Одна невеличка кімната, вільного місця з 3 метри. Але й таке життя може погіршитися. Ось поміж не можу, але руки підняти не можу. Як же ви будете роботи тепер? Через переломи Віктор поки що не може керувати автобусом. І невідомо, чи зможе. Тим часом з'явилася версія, що співробітники СБУ їхали з нічного клубу, де відпочивали. Це парковка одного з нічних клубів Києва. Тут завжди повно дорогих машин. І саме звідси, за нашими даними, в ту ніч і стартував чорний «Інфініті». Це сторінка Тетяни Шевченко, що 21-річною загинула у цьому ДТП. На фото вона разом із подругою, що зараз лежить у реанімації. Ми завітали туди і дізналися, її стан дуже важкий. Уже з голови і обіг. Все, пароколи. Цікаво, чи згадає про цих людей водій чорного джипу, що зараз нічого не пам'ятає. Що, он за рулем говорили? Нічого не пам'ятаю. У прокуратурі запевняють, що відповідальність винувати понесе обов'язково. Але правозахисник Едуард Багіров певен, такі люди звикли їздити за власними правилами і не бояться закону. Били так, що проломили череп, а потім по черзі гвалтували. Історія дівчини з Миколаївщини приголомшила Україну. У кривдниках вона розгледіла працівників міліції. Далі про те, як слуги народу оберігають спокій громадян. Наша міліція нас береже. 29-літня мешканка Миколаївщини Ірина Крошкова більше не вірить у цю байку. Наша міліція нас б'є, грабує і гвалтує. Це для неї тепер очевидні факти. На нього травми Держак, Фоліщук і Рівненко. Двоє з них працівники міліції. Поліщук і Держак, работники міліції. Работники міліції. Вони з нашого посілка. Ви їх знали до того, як? Так, я їх знала до того, як. Дівчина поверталася з дискотеки додому, однак не дійшла. Вони мені сіли, затягнули в машину, а ти сіли в лісополосу і там збивали, а потім зносили. Дівчина добре запам'ятала своїх гвалтівників і тепер навіть більше, ніж одужати, хоче, щоб кривдників покарали. Они в машине меня стали избивать. Так. Да, потом избивали в машине. Я просилась флаком. Они меня вытянули на землю. Там избивали там даже нога. Потом затянули машину обратно. И Держак, который мент, изнасиловал меня. Я говорю к Валищику, хочешь, бери. Он говорит, хочу, тоже меня изнасиловал. А то третій Рябіненко теж не трогав. Крім того, стражі правопорядку пограбували свою жертву. Ірині порвали вуха, зриваючи сережки. Сумка була на часи бойової. Серігу вони забрали. Тому взяли за волоси, вийшли на фортепіано. З машини закрили двері і їхали. Ірина свідчить, їх було троє. Водій машини і два міліціонера в цивільному. В міліції кажуть, бідолашній привиділось. Насправді наругу над нею чинив тільки один міліціонер і водій. Третій, якого Ірина чітко пам'ятає, нібито і не виходив тієї ночі з відділку. Цей цинічний злочин стався в місті Врадіївка Миколаївської області. Така нахабність і жорстокість міліціонерів сколихнула маленьке містечко. Люди бояться за своїх дітей. Люди виходять на вулиці. Сьогодні обурені міщани весь день тримали районний суд в облозі, вимагаючи справедливого вироку врадіївським гвалтівникам. Міліція, в свою чергу, теж боїться самосуду.
Особливо щодо ще одного підозрюваного – ґвалтівника старшого лейтенанта міліції, який знаходиться на волі. Місце перебування Дрижака зараз ретельно приховується. Однак двох ґвалтівників все-таки затримали і поки що тримають у полоні. Адвокати просять випустити їх під заставу. Цікавий факт – затриманий міліціонер є племінником районного прокурора Миколаєва. Однак у прокуратурі обіцяють, що цей незручний факт на слідство ніяк не повпливає. Нагадаємо, нещодавно саме миколаївські міліціонери з гордістю звітували про закриття гучної справи по жорстокому зґвалтуванню Оксани Макар. Дівчину зґвалтували, побили і підпалили. Помираючи, Оксана вказала на ґвалтівників, і міліції вдалося без особливих проблем розкрити цю резонансну справу. Справа Макар, видно, надала міліції наснаги. Адже після дикунського злочину міліціонери навіть не намагалися замести сліди. Вочевидь, упевнені, що їх не покарають. Але винні повинні бути покарані. Програма «Гроші» виїжджає на Миколаївщину, аби розслідувати цю резонансну справу. Експеримент «Гроші» чи вдасться нам купити частину узбережжя, коли пляжі в Україні взагалі не продаються? Чому правоохоронці відкрили сезон полювання на автоіноземців? Найвища розтаможка, напевно, у світі. Немає таких розтаможок, таких податків на автомобіль, як в Україні. А також квартирне питання по-армійськи. Хто доводить військових до бунту? Прошу, вийти з моєї комнати. Яка це ваша кімната? Йдіть відсюди! І кожна кухарка у нас зможе керувати державою. Комуністичне гасло нині, як ніколи, актуальне. В українському парламенті засідають водії, охоронці та коханки віп-персон. Давайте подивимось, якому пролетаріату ви довіряєте кермо держави. Народні депутати збирають собі армію. Не бойовиків, а помічників-консультантів. Їх у деяких нардепів аж 31 людина. Хтось із них піклується про зовнішній вигляд народного слуги, хтось працює над документами. Оля, кави? А хтось виконує замовлення. І найголовніше, хто з вас краще всіх піклуватиметься про любого депутата, той отримає, о, дякую, Стас, квартиру, машину і навіть місце в парламенті. Ось, наприклад, на джипі за 100 тисяч приїздить на роботу народний депутат Олена Бондаренко. Колись допомагала спілкуватися із журналістами колишньому міністру інфраструктури Борису Колеснікову. За свої лічені появи у парламенті народний депутат Сергій Кий запам'ятався лише годинником. Але яким? За 650 тисяч євро. Він колишній водій мільярдера Ріната Ахметова. Сьогоднішній нардеп Олександр Пресман – теж колишній помічник депутата. Нічого не було. Все. У всіх цих людей в біографії спільне речення – був помічником. І це далеко не весь список. Сотні колишніх парламентських прислуг сьогодні стали мільйонерами, найвпливовішими людьми і отримали змогу диктувати українцям нові закони. Бажаючих стати помічником утричі більше, ніж самих народних депутатів. Наші народні слуги за законом самі можуть мати 31 такого слугу. Верховна Рада. 10 ранку. Під стінами чекають на своїх депутатів помічники-чоловіки. Помічник народного депутата України. Покажи посвідчення. Помічник. У той же час всередині парламенту, наче симпатичні хвостики, за народними обранцями з документами бігають жінки-помічниці. У мене 4 штатних і, наверное, чоловік 20 позаштатних помічників. Я маю 4 помічники. Напомаджені сукні вище колін і декольтовані. У молодих депутатів помічниці молодші. У старших, звичайно, досвідченіші. Усі як одна кар'єристки, але вони про себе ні пари з вуст. Лише одного разу колишній депутат не витримав і зізнався на всю країну. Окремі депутати якимось своїм там довготриваючим повіям, скажімо так, чи коханкам, також давали посвідчення помічників народного депутата України. Ми дуже хотіли поспілкуватися з помічниками, але без волі депутатів вони навіть не говорять. Чи ви помічниця? Скажіть, будь ласка. Але деякі під пильним наглядом зізнаються, що посада помічника – злітна смуга для отримання мандата. Я думаю, що в майбутньому, якщо Бог допоможе. І тільки якщо камеру не видно, можна зізнатися, що серед помічників є і родичі. У мене 3, з якими помічники дуже сильні, хлопці. Одна невістка,
моя, потому что она юристы движется. Ну как кому помогать, да, детям, это правда. И каждый месяц на всех депутатов 8 миллионов 880 тысяч. 107 миллионов гривень на всех помощников на рік. Олександр Волков теж має помічників, але про них нікому не розповідає. Я не зразу послати, или постепенно. Але колись, позбавлений хороших манер чи вдало їх приховуючи, Олександр Михайлович теж був помічником. На ексклюзивних кадрах, якщо придивитися, можете помітити, він поруч з другим президентом України. Мене визвав, сказав: Саша, якщо хочеш працювати в адміністрації президента, от я пропоную тобі бути моїм помічником. Вже сьогодні депутат має гектари землі, може собі дозволити полювати на різних континентах, жити в шикарній віллі і володіти колекцією зброї вартістю більше мільйона доларів. Хто б тоді міг подумати, що вакансія помічника може обіцяти такі перспективи? І ми їм покажемо. А ось ще не менш заможний і не приховує цього одеський депутат Олександр Пресман. Я дуже горжусь тим, що я був помічником народного депутата України. Така гордість, звичайно, має підґрунтя. Вчора прислуга, сьогодні депутат з власним дорогезним автопарком. У мене багато машин. Одна із найкращих машин – Майбах. Майбах? Так, звісно, так. А ще які? Які ще машини? Ну, у мене є машина, у мене четверо дітей, мені треба обслужувати сім'ю. Да. Мерседес бронірований. Звичайно, тепер депутати переконують, їм не доводилося тоді носити за кимось сумки чи відчиняти двері. Вони вірно пахали на благо своїх керівників і навіть не мріяли про казкове багатство. Але часи змінились, і ось сьогодні носять сумки уже за ними. І двері їм відчиняють. І на зарплату цій прислузі країна платить якихось там 107 мільйонів на рік. А можливо, це хвороба? Потребность в помощниках, в большом количестве помощников, наверняка связана с детскими какими-то мечтами. Внутри есть некие занозы, или некая рана, или некий изъян. Вот что-то такое, что мне больно было в свое время быть там, ну, чьим-то помощником, чьим-то служащим. Звичайно, серед помічників є і світлі голови, але переконатися в цьому заважає лікування можливих дитячих ран народних депутатів. Чим українець подібний до турка? У нас теж є Чорне море, глядачі уважно стежать за серіалом «Роксолана» і, звичайно, як і турецька, українська влада вирубає парки. Від Києва можновладці визнали зони відпочинку городян з зеленими насадженнями, тож сподівається безкарно забудувати улюблені алеї ірпінців. Чи повстане народ на захист дерев, як у Туреччині? Дивимось про перші революційні настрої. З такої іскри розгориться полум'я. Таксі нам забудовано! Мешканці містечка Ірпінь, що під Києвом, переймають досвід Туреччини. Турки піднялися за один парк. У Ірпіні все набагато гірше. Місцева влада ухвалила унікальне рішення, яке може лишити місто без парків. Під фундаментами нових висоток мають зникнути усі зелені галявини міста до останньої. Ми вносили пропозицію, щоб хоча б от кусочок залишити. Тут, ну, гектарик маленький, щоб скверик хоч якийсь був для цих всіх жителів. Тут вже тисячі людей на висотку. Ні, це все під застройку, причому многоетажно. Зелені зони тут і без того забудовують настільки стрімко, що активісти вже не встигають фіксувати нові лісоповали. Весною тут ще нічого не було. Ні забору цього не було, ні котлована. От ми бачимо, тут вже залили подушку, будуть монолітний, видно, дом многоетажний строїть. Будинки ростуть, мов гриби після дощу. Так само швидко і майже впритул один до одного. Тобто люди друг другу будуть вікна плювати. А як же норма? А як же норма? На норму тут, я так розумію, теж всім плювати. Їм головне швидше построїти, швидше продати і далі уничтожати. Забудова настільки щільна, що вже навіть новосели жаліються. Течіння, виходить, от уже двох років, уже справа два дома, напроти дома. Ніяких, звісно ж, зелених зонах річі бути не може. Наталя розповідає, квартиру купляли спеціально біля парку, аби було де гуляти з онукою.
Проте дуже швидко замість парку навкруги виросли кам'яні джунглі. Нам обіцяли, що от на місці от цього дому буде дитяча площадка, навіть фонтанчик обіцяли зробити. Ну, не пройшло і півгода, як почалась застройка. Через нещодавнє рішення міськради, розповідає активіст, бетоном залють і парк героїв разом із похованням тих самих героїв, і навіть парк дитинства. У нас вже нічого не залишилось, і конкретно ця територія віддана під застройку, ну, як говорять, котеджі. Хоча тут може построїтися і п'ятиэтажка. Тільки останнім рішенням місцеві депутати наказали знищити 8 найкращих зелених зон міста, розповідає активіст. Як це сталося? Що за біси вселилися в місцевих обранців? Скільки грошей заплатили їм за це забудовники? Дуже сумно, але останнє питання зайве. Невже це нова форма корупції? Ви не повірите, але виявляється, що саме ірпінські депутати і є тими забудовниками, що нищать місто. У нас всі забудови майже, які ви тут можете проїхати, бачите, все це виконується депутатами міськради. Мешканці перелічують прізвища депутатів-забудовників і не дивуються, що дерев у місті стає дедалі менше. Що може бути простішим, ніж на сесіях самим собі надавати землі і безкарно їх забудовувати, навіть якщо нова висотка перекриє пожежний під'їзд до школи. Вони перекрили прохід до школи. В випадку пожежі ніхто не зможе допомогти ні учням, ні будівлям. Сьогодні українці вдяглись у чужоземне вбрання і принесли турецькі солодощі, аби натякнути будівельним нахабам. Якщо ті не зупиняться, в Ірпіні невдовзі розпочнуться гарячі дні Туреччини. Для початку ми принесли солодкі страви, а потім будемо вже подавати гарячі. І гострі, так, дуже гострі. Вони йдуть до влади із ультиматумом. Або як Калим та бере турецькі солодощі і залишає паркою у спокої. Або ж доведеться мати справу із дещо по-турецьки гарячішим. Спочатку приносимо вам солодке, потім будемо приносити гірке й пекуче. Депутати-забудовники не спішать ласувати дармовою пахлавою. І як один поховались від непроханих гостей і відеокамер. А хто з обранців таки зустрічається, втікає, мов вогонь вже палає під їх ногами. Що ти не хочеш? Ви втікаєте, пане Олександре. Що ви, турчанок боїтеся? Не радий зустрічі з яничарами і мер Ірпіня. Що це таке? Ми вас прийшли пригощати солодощами турецькими. Це архітектуру. Про депутатів-забудовників він добре знає, але лише розводить руками. Скажіть, що мені робити? Скажіть, що мені робити? Як мені з нього спитати? Мовляв, немає впливу на обранців. Не можна забудовників зупинити. І навіть дещо побоюються забудовників із мандатами. А я коли почав, так, говорити, так. А ти що, тобі більше всіх треба? Що ти так ставиш питання? Вопрос? А я теж жива людина. Я також не захищений, як і ви, може більше, ніж ви. Він присягається, що стоїть на боці громади, проте чомусь не може назвати жодного парку, який 100% збереже. Що ви хотіли, щоб я зараз робив? Я хочу, щоб ви через кому перерахували, які саме зелені зони на СМУ будуть полишені зеленими зонами. Почитайте карту і вам буде. Читала і немає. До цього дня в Ірпіні вогнем боролися тільки із активістами. От що стало з моєю машиною за мою діяльність по защиті зелених зон. Это случилось после того, как я в очередной раз отказался прекращать свою деятельность, когда мне предлагали за это очень большие деньги. Проте невдовзі ситуація може змінитися. Люди настільки обурені, що ладні пригостити владу вже не турецькими солодощами, а чимось гарячим. Наприклад, коктейлями Молотова, як зробили нещодавно турки. Тож чи схаменеться влада, доки під Києвом не розгориться свій таксим. Навряд чи ви такою уявляєте свою відпустку. На громадських пляжах не те, що полежати, присісти немає місця. З одного боку кримські скелі, з іншого скелі паркані відгороджують громадянам шлях до моря. І поки ви пакуєте валізи до Кримського півострова, там мало не щодня зникає берегова лінія. Одні пляжі захоплюють ресторани, інші забудовують поважні чиновники. Ми вирішили, поки не запізно, і собі відтяпати шматок узбережжя. Дивимось, хто продасть нам те, що за законом не продається.
Купить ваше местечко за сотню не продадите? Нет. Дешево берете. Оголені тіла туляться один до одного, немов кілька в банці. Це не мітинг у купальниках і навіть не ринок на узбережжі. Це звичайний громадський пляж в Криму. Вже мрієте про те, як будете пірнати в глибоке Чорне море? Чи, розпластавшись на просторих пляжах узбережжя, прийматимете сонячні ванни? Мрійте далі, реальність просто шокує. Сьогодні на кримських пляжах ніде яблуку впасти. Люди засмагають стоячи, а в морі плавають по черзі. Що це? Невже в Україні демографічний вибух? Та експерти дають простіше пояснення. Пляжі закриті, викуплені олігархами. З кожним днем узбережжя Чорного моря все більше обростає високими парканами, за якими на приватних пляжах засмагають лише обрані. Звичайним людям прохід заборонений. Любиш на пляжі позасмагати, любий болгаркою попрацювати. Ті, хто не хоче тіснитися на поки ще громадських пляжах, сміливо прорізають собі дорогу до моря на загарбаних територіях. Та поки що війну за море відпочиваючи, впевнено, програють. Був публічно спілен от забор, от ця калітка, препятствуюча проходу к морю. Ну і що ж ми бачимо сьогодні? Калітка стоїть на місці, все так же препятствує проходу к морю. Металеві огородження ростуть навколо узбережжя, немов гриби після дощу. А знахабнілі багатії, що придбали пляжі у місцевої влади, ще й відкрито хизуються вседозволеністю. Ви будете його встановлювати? Так. Рішення ісполкома на установку забору, рішення двох сесій на установку забору, рішення двох судов на установку забору і двох розрішень на будівництво, яке треба до мене встановити забор. Дерибан кримського узбережжя триває вже давно. Щороку в пляжний сезон в редакцію програми «Гроші» надходять сотні тривожних повідомлень. Та цього літа вседозволеність багатіїв перетнула всі межі. Тепер вони відбирають море навіть у хворих дітей. Ви таке чувство, люди, побійтесь Бога. Все одно на цьому світі всього ви не заберете і туди собою не понесете. А діткам дайте, щоб дітки лікувалися. Через журналістів каналу 1+1 вони благають загарбників багатіїв не відбирати море у дітей. Працівники санаторію імені Боброва все ще сподіваються достукатись до їхньої совісті. За кругленьку суму місцева влада здала в оренду багатіям пляж першого в світі туберкульозного санаторію імені Боброва. Саме тут безнадійно хворі діти стають на ноги завдяки цілющому клімату та морю. Я не ходила, я лежала 4 роки. Мене мама привезла в цей санаторій для того, щоб я б вилічилась. Відкритий заклик про допомогу та максимальна увага в ЗМІ. Санаторій імені Боброва все ще сподівається відвоювати море для хворих дітей. Желаються вичерпні заходи щодо скасування незаконних рішень. Ледь встиг дитячий санаторій «Юність» оговтатися від скандалу з обвалом балкону та смертю дитини, аж ось інша біда. Можна буде прийти на пляж? А у нас тут пляж частної собственності і дітей не пускають. У скандально відомої здравниці мільйонери вже відібрали море. Пляж, на якому купались діти, зараз на цьому пляжі особняк. Діти ходять купатися в другий, совершенно сусідній поселок. Посилена охорона стереже море за кам'яним парканом і вдень, і вночі, щоб, не дай Боже, якась дитина не вздумала навіть глянути на водну гладь за огорожею. Це як би частна територія. Такий не може бути. Проход запрещен, санітарна зона. Там знаходиться очисний, стратегічний, як би, та санаторія. Та журналістів програми «Гроші» так просто не злякати. О, а може через забори лазить? Так, ми зараз полізем, так. Да. Бачите, собака з нами навіть прийшла, щоб нас не покусали. Так чого виходимо? Проходимо, там чи? Вилазимо на паркан. Краєвид просто захоплює. Вдалині, на самому березі моря, де колись купались діти, тепер видніється розкішний маєток. На питання, чиї хороми, у охоронців лише зухвалі усмішки. Ви один писав, ви можете все розглядати. У вас є сила. Самі ж діти з таким відпочинком вже змирилися. Аж туди, за аквапарк. За аквапарк? Так. Мені 25. Сидіти раз в неділю. Просто цілий день сидіти, втикати тут. Це скучно, взагалі. Невже море, яке за Водним кодексом України громадське надбання, так легко можна привласнити? Найлегший спосіб перевірити – це інтернет. Вже за 10 хвилин пошуку знаходимо кілька оголошень про продаж кримських пляжів. Можливо, мова йде лише про земельну ділянку в Криму? Все ж несміливо призначаємо зустріч посереднику. Феодосія,
Під вечір в одному з місцевих барів нас вже чекає чоловік. Саме він пообіцяв допомогти з покупкою громадського пляжу. Ви десь там в Горсовіті зв'язані, так? Що тут? Мне задают вопросы неоднократно, Алексей, а как? Нет, вообще я возглавляю по Крыму непосредственно Международный благотворительный фонд по борьбе с наркоманией. Неймовірно. Вдень бореться з наркоманією, ввечері приторговує громадським надбанням. Нам нужен именно пляж. Прям первая зона. Ну классный, песок, все супер. Вот буквально недавно раздали. По-моему, один кусок остался. Підприємливий хлопчина обіцяє підібрати найкращий варіант. Одну пляж, допустим, 1,6 гектара, але це дешево, просто дешево, за 100 тисяч давали. А Луцька інтересуєш? Ну, мабуть, да. Ну, просто інтересує Крим. Та ще й за окрему плату вирішити всі проблеми з місцевою владою. Кожна робота стоїть определенних затрат, а не того, щоб там підняти документи, попросити того, другого, щоб вони все предоставили, це вже другий варіант. Коли відпочиваючі розбрелися по барах та дискотеках, саме час виставляти пляжі на торги. Вечір наступного дня. Знімальна група програми «Гроші» їде слідом чорної автівки. Це торговець пляжами веде нас знайомити з товаром. Це береговий, розказуй. Так. Вот здесь пляж, видите, он широкий, песочный. Здесь замечательный пляж. Начиная отсюда, 1,6 гектара в длину, туда. Поняли, да? Это очень красивое место. А вже коли огляди не завершено, борець з наркоманією передає нам документи на потенційний пляж. Тут два документи зараз. Так, рішення. От забор, от цю частину продали. Раз і два. І одна під вопросом, і вони хотіли, щоб я купив от цю частину. Я сказав, вона мені інтересна, мені гроші важливі. Ми просто шоковані. Нам дійсно готові продати громадське надбання. Невже місцева влада не в курсі? А вот потом проблем не будет, что сельсовет, допустим, захочет забрать у нас? Послушайте, я вам сказал, что я пойду разговаривать непосредственно с Буркальцевым. А это... Буркальцев – это непосредственно голова сельсовета. Я буквально с ним недавно виделся, мы в нормальных отношениях с ним, так что тут беспокоиться не надо. Що ж, підемо тепер з паном Буркальцевим, поговоримо і ми. Адже інформація, яку ми знайшли в документах, просто шокує. Більша частина пляжів курортного селища Берегове знаходиться в довготривалій оренді компанії «Осберг», яка успішно здає їх в субаренду українським багатіям. А ви не підкажете, як знайти пана Буркальцева? Просто канал 1+1, у нас є кілька питань по ньому. Понеділок, 9 ранку, а сільського голови чомусь немає на робочому місці. Можливо, просто запізнюється? Сергій Федорович, здравствуйте, це Ярослава, журналіст каналу 1+1. Один плюс один. Хотели бы с вами поговорить. Это пан Буркальцев обіцяє перезвонити. Ми чекаємо, а з нами чекає сотні тисяч кримчан, які ще не втрачають надію знову пірнути в глибоке чорне море. Дивіться в програмі «Гроші» одразу після реклами. Чому правоохоронці відкрили сезон полювання на автоіноземців? Найвища розтаможка в напевно, у світі. Немає таких розтаможок, таких податків на автомобіль, як в Україні. А також квартирне питання по-армійськи. Хто доводить військових до бунту? Прошу вийти з моєї комнати. Яка це ваша кімната? Йдіть відсюди. Не пропустіть в заключній частині програми «Гроші». Чому правоохоронці взялися трусити автівки на іноземних номерах? Вже не знають, як з нас вижити останні соки. А також чому в українській армії зріє бунт? А чому ви виселили одного чоловіка і за ті ж гроші вселили другого, вважаємо? Іди сюди. Українські правоохоронці відкривають сезон полювання на автівки з іноземними номерами. Відтепер гості нашої держави спокійно кататимуться битими шляхами не більше 20 діб. На порушників очікують штрафи, навіть конфіскація машин. Кому потрібне нововведення і хто від нього постраждає найбільше? Наступний сюжет. Вже не знають, як з нас вижити останні соки. Була така схема завозу іноземного авто в Україну. Купляєте його десь у Європі, воно там втричі дешевше, ніж у нас, реєструєте спільну власність з іноземцем або оформляєте на якусь їхню фірму і в'їжджаєте в Україну. Рік можна було ні про що не думати. Потім знову виїхати, одразу заїхати і ще на рік забути.
Міністерство доходів і зборів оприлюднило документ, який викликав лайку сотень тисяч користувачів згаданої схеми. Завдяки новому розпорядженню схема більше не діє. Вірніше, діє лише 20 діб. Це навіть не закон, це вказівка, яка прислана на таможню без підписів, без нічого. Там, по-моєму, навіть вхідного номера немає. У Чернівецькій, Закарпатській, Львівській та Волинській областях майже кожний п'ятий автомобіль був зареєстрований в Європі. Нині власникам почали надходити квитанції на кілька тисячні штрафи. Ви в такому випадку що будете робити? Будете розмитнювати цей автомобіль чи спробуєте купити вітчизняний десь, ну, на території України? Сказав би не на камеру. Кажіть, якщо... так, як є. Ні, не хочу. Не хочу. Скільки вам би обійшлося розмитнення? Не варто це робити. В 2-3 рази дорожче, ніж вартість машини в Європі цієї. Втім, незважаючи на незгоду громадян з тим, що дешевше європейське авто стане недоступним, закон вже діє. Штрафи надходять, автівки конфіскують. Як можна сказати охайно, якщо у нас саме найвища розтаможка, напевне, у світі. Немає таких розтаможок, таких податків на автомобіль, як в Україні. Але слов'яни є слов'яни. Юридичні шпаринки вже знайдено. Для відмазки можна показати довідку про перебування на СТО або ж лікарняний листок. Кажуть, такі причини дозволять уникнути штрафу за перевищення 20-денного обмеження перебування авто з іноземною реєстрацією в Україні. Міністерство доходів і зборів так і не прокоментувало причину своєї постанови. Ми її не знаємо. 20 днів взято взагалі не звідки, взято з пальця. Зараз буде проблема, якщо почнуть подавати в суд на Україну, тоді буде проблема дуже, дуже серйозна. Із вікон свого форпосту він спостерігає за дельфінами. Замок міністра оборони розкинувся на кримських скелях. І те, що бачить найбагатший урядовець, його підлеглим може хіба що наснитися. Ми вже проливали світло на пітьму, в якій живуть звичайні захисники батьківщини. Але що їм робити, коли держава відбирає навіть останню халупу? Наступне розслідування покаже, з яким настроєм оберігають нашу державу нужденні вояки. Другие богатством гордились или знатностью, а мы – профессией. А что это за профессия? Родину защищать. Есть такая профессия взводной. Це кадри з фільму «Офіцери», який багатьох надихнув обрати саме цю професію – батьківщину захищати. Можливо, його дивився і підполковник Трібель, який саме зараз повернувся з відпустки у свою кімнату в київському гуртожитку площею 11 квадратних метрів. День добрий. А ви хто такі? Хазяїна. Та тут я хазяїна, де мої речі всі? У його кімнаті якісь інші люди. Вже зідрали шпалери і роблять ремонт. Документи які? Хто дав? Ну це ваше? Ну, тут машинка була, ну, холодильник, телевізор, це саме, ну все майно. Я пішла поступово. Деякі свої речі офіцер все ж таки знайшов. Виламані замки, от я не замикав на цей типу замок. Куди зникли меблі, одежа, посуд, занавіски на вікнах, дівчина не знає. І, схоже, питання офіцера її дратують. Прошу вийти з моєї. Яка це ваша кімната? Йдіть відсюди! Ми намагаємося пояснити, що цей чоловік – офіцер Збройних сил України. Живе тут з 2009 року. Це ж обічний тут чоловік, подполковник. Та мені хоч сам прем'єр-міністр, а мені насрать. Хто вам, молодіж? Схоже, люди зі зброєю, обов'язок яких – захищати нас від ворога, вже не в змозі захистити власну кімнату. Об армію просто витирають ноги. Вот эту квартиру получил, год за нее боролись. Майор Лісоганіч теж жив у військовому гуртожитку. У кімнаті площею 7 квадратних метрів. Коли одружився та народилася дитина, став просити у військового керівництва ще одну кімнату. Почали просити обивати пороги всіх інстанцій в течение года. Все тщетно, приходили одні сплошні відписки. Отписки, що жилья нет, що там документи не в порядку. Невдовзі звільнилася кімната у сусіда. Майор відразу побіг до військових чиновників з проханням віддати приміщення йому. Вони не відмовили офіцеру. Ну, коли поняли, що реально є кімната, і я маю право по закону зайняти,
своей семьей. Потребовали 3000 долларов США за получение дополнительной комнаты. Майор теж не відмовив колегам-офіцерам і приніс їм гроші, завітавши перед цим до СБУ. Благодаря органам СБУ это дело пресекли. Сейчас идет суд. Мадам, у нас территория свободная от никотина и алкоголя. На прийомі перший. Підполковник Дегтяр у відставці, але лежати на дивані йому не подобається. Одесит зібрав однодумців, поставив намет у дворі колишнього військового училища та почав акцію за Одесу. Він просто записує у журнал всіх, хто вважає себе патріотом та нащадком героїчних учасників оборони міста. Своїми практичними діями чтим пам'ять тих одеситів, які не позорно біжали в 41-му році із свого рідного міста, а тільки після второго приказу ставки, перший, тому що проігнорували. Вже записалося 150 людей. Офіцер переконаний, українцям життєво необхідно згадати ті часи, коли ми перемогли у Другій світовій. То зрозуміти, армія цій державі ще знадобиться. Румынія по-прежнему ни для кого это не секрет, да, имеет притязание к нашей Бессарабии. Посмотрите, что творится в Турции. Я как кадровый офицер абсолютно не исключаю, да, тот момент, что завтра к нам пришли какие-то со стороны чужие люди, да. А підполковник Трібель викликає міліцію. У мене скоєна крадіжка, ну всі мої речі пропали. Двері виламані, замок виламаний, речей немає. Нова господарка жилплощі обіцяла показати свої документи на кімнату, але чомусь передумала. Давай. Я не буду, мені запитали показувати вам документи. Поки чекаємо міліцію, військовий пояснює. Він жив тут 4 роки. Підполковник Збройних сил України каже, йому навіть приватно пояснили, чому він повинен піти геть. Це там є такий наступник директора Некрасов. Він мені сказав, що ти нам якби у фінансовому плані не сильно типу не інтересен. Ось він, офіс підприємства «Київміськбуд-2», який обслуговує гуртожиток. А це кабінет того самого Ігоря Некрасова, людина, яка займалася справою підполковника Трібеля. Здравствуйте. Ігор Николаевич, ви? Здравствуйте, кто вы такие? 1+1 телеканал. Меня зовут Иванецкий Александр. Журналист. Присядьте. Да. А вы кто? Это оператор. Оператор программы. Пан Некрасов чомусь дуже злякався оператора та виштовхує його за двері. Полковника Трибаля, хто дав приказ зламати двері і виселити його? Але заступник начальника ЖЕКу захищає свій кабінет, наче військовий плацдарм. Та намагається вкрасти в мене мікрофон. Не дайте своє удостоверення, я хочу убедитися, хто ви такий. Давайте, давайте. А по чому ви не хочете з нами общатися? Страх перед простим запитанням настільки великий, що чиновник викликає наряд міліції. Ви за наряд міліції. Остання спроба з'ясувати. Чому ж таки людину викинули на вулицю? А чому ви виселили одного чоловіка і за ті ж гроші виселили другого, вважаємо? Іди сюди. Кажуть, ця людина теж колишній військовий. Але це не завадило їй викинути військового офіцера на вулицю. Майор Лісоганіч отримав другу кімнату і дещо зрозумів. Комнати свободні є, є квартири свободні, але просто так простому чоловіку не пробитися. Тобто, либо по знайомству, либо за гроші. Але грабувати окремих військових вже не цікаво. У Харкові розігрується скандал. В самому центрі міста у Міністерства оборони намагаються відібрати пів гектара землі, аби місцева компанія побудувала тут черговий торгівельний комплекс. Схоже, 180 тисяч людей з автоматами та на БТРах, що звуться українською армією, вже нікого не лякають. А пан Дегтяр збирає дрова для кострища. Скоро буде чай. Офіцер не збирається залишати це місце. Вірить, ми навчимося поважати себе та наше велике минуле. Навіть записав та виклав на Ютубі звернення до громадян. З одним простим питанням. Скажу грубо, але я от привик так общатися, да, в мужському колективі. Ми в жопі, в глибокій жопі. Або ми класні пацани. І ми достойні своїх предків. Ви дивились «Гроші» – програму про тих, хто живе за ваш рахунок. Наступного тижня ми покажемо іще більше викривальних матеріалів. Чекайте!